Ще отець Остап Нич, капелан Центру опіки сиріт Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Отче, слава Ісусу Христу. Слава навіки. І слава Україні. Героям слава. Ми не раз говорили в цій студії про цей крок Папи Римського, коли він переступив фактично через себе, переступив через дипломатію, через все можливі правила і пішов сам у посольство Росії. Це свідчить про те, що це Третя світова війна і на неї мали би звернути увагу всі, починаючи від найближчих сусідів України і до найдальних, таких як, наприклад, Сполучені Штати? Звичайно, що будь-який конфлікт, особливо збройний, коли помирають від війни багато людей, викликає не тільки у лідерів церкви, але також і у вірних, і будь-яких здоровомислячих людей, правда, таку реакцію, яка не це не є нездорово. Відповідно, в людей, які вірять в Ісуса Христа, в Бога, нас всіх християн, всього світу, також це завжди бентежить. І, звичайно, погоджуємося з вами, що оці всі протоколи, які десь церкви, зокрема Ватикан, в особі Папи Римського, напевно, відкидає саме через те, що тут нема часу просто про це зараз думати, говорити. Адже тут йде питання не днів, не годин, навіть, можливо, навіть секунд життя наших людей, які є в нашій державі, в нашій Україні. І, відповідно, десь папа, як очільник католицької церкви, Всесвітньої католицької церкви, мусив це зробити, цей крок для того, щоб показати, що католицька церква є разом з Україною солідарна не тільки, напевно, у молитві, але й у допомозі, про що також йшлося останніми днями дуже багато чого. В людей духовних є також свої протоколи. І церква завжди стоїть на позиції, що не можна бажати зла іншому. Але ми навіть з психологом, коли розмовляли, то психолог каже, не можна, в війні немає правил. Ти можеш бажати і смерті, і можеш дуже сильно нарікати на ворога, який на тебе наступає. І часто люди, які є дуже віруючими, запитують, як можна себе так поводити, бажаючи смерті ворога. Що церква у цьому випадку говорить? Тут, знаєте, мені пригадуються слова нашого блаженнішого Любомира Гузарові, вже покійного, так? Коли відпочався Майдан в 2013 році, він якраз про це також говорив. Адже тоді розпочалась про революція гідності, і він говорив саме про цю гідність людську. Що коли на нас наступають, коли на нас нападають, нас вбивають, ми маємо не те, що право, ми маємо обов'язок захищати себе, свою державу, свою батьківщину, своїх рідних, близьких, друзів і всіх, хто є поруч з нами. І тому десь, знову ж таки, погоджуюся з вами щодо психології людини, адже ми всі є люди, ми всі схильні до того, щоб піддаватися емоціям. І десь та ненависть, ця злість, яку ми відчуваємо на наших ворогів, це також є частиною цих емоцій. І, звичайно, що це не є нормально, правда, бо легше, краще, набагато краще, коли ми живемо всі в спокої, в мирі, але коли це все-таки стається, то це нормальна реакція нашого психічного здоров'я, нашої психіки. З боку церкви, з боку вірування, релігії, це, напевно, християнство, якщо чіткіше так говоримо, то, напевно, потрібно завжди пам'ятати, що десь після тої емоції має приходити якась емоція. У нас минулого тижня була неділя прощення, та і десь це прощення має також відбуватися в різний момент. Мусимо нашим зараз таким прощенням, як християн, найперше може бути це молитва за них. Молитва за наших ворогів, адже мусимо і за них молитися, щоб Господь їм також відкрив ті очі, відкрив серце і зрозумів, щоб вони зрозуміли, що через вбивство, через загарбування ніколи нічого доброго не проходило, і це показує дуже багато випадків у історії. Тому десь завжди пам'ятаємо, що християни повинні після тих емоцій поганих, злості, ненависті, бажання навіть вбивства, так, мусимо якось переборювати в собі і вчитися залишатися людьми. Ми часто чуємо, коли кажуть, Бог не дає стільки випробувань, скільки людина може витримати, і це фактично екстраполюється також на цілу державу. Україна, очевидно, є отим таким суб'єктом, який зараз випробовується і Богом, і світом. Тоді виникає логічне запитання, Бог за цим спостерігає, чому він не зупинить цього всього? Ну, бачимо також завжди
звертаємося до Біблії в такому питанні. Наприклад, навіть той самий вихід Ізраїля, правда, зі Старого Завіту, із єгипетської неволі. Вони ходили аж 40 років по пустині. Це було для того, щоб оце покоління, яке застало ще рабство, яке застало це рабську ідеологію, рабське мислення, воно мало перейти і мало народитися нове покоління. Для України, напевно, це також зараз є той період переходу через пустелю. Також сьогодні, як десь готувався до проповіді на літургії, провів аналогію з такою нашою, що цей те, що ми зараз перебуваємо в тому часі, це й наш вихід на Голготу. Правда, ми зараз перебуваємо в часі Великого посту, коли ми разом з Христом крокуємо до цієї страсної смерті, на якій Христос помирає на хресті, але ми знаємо, що було після тої смерті. Ми знаємо, що після кожної смерті на хресті відбувається на третій день Воскресіння. Так само і для нас десь наш період, наша країна, напевно, зараз перебуває в тому, справді, такому благодатному часі, бо як ніколи Україна є насправді дуже з'єднаною, дуже єдиною. Нема вже різниці, чи це українська мова, чи це російська мова. До нас приїжджають наші переселенці, які говорять на російській мові, але вони щирим серцем, великою любов'ю люблять Україну. І це підтверджується це не тільки на словах, але ще й на ділах. Чому є жертви, напевно, ніхто не скаже, крім Бога. Чому так саме от таким способом Господь діє? Але це також має бути для нас уроком, не тільки для України, але для всього світу, що ніколи війною, ніколи десь зброєю та злом не можна чогось досягти. Ніколи людина, яка хотіла би стати Богом, напевно, всі розуміють, про кого ми говоримо, правда, ну, не тільки про ту людину, не тільки одна людина хотіла стати Богом, правда, і ніколи то їй не вдалося, тільки один Бог став людиною, Ісус Христос, і заради того нас помер і потім воскрес, щоб ми жили також. І жили вже сьогодні, щоб через цю війну, яку зараз проходить наша держава, ми також могли воскреснути до нового життя. Воскреснути до того, щоб жити в мирі, в спокої, радості не тільки зі всіма нашими співвітчизниками, українцями, але й всім світом, зі всіма сусідами. Я думаю, що всі того насправді дуже хочуть. На жаль, історія показує, що деколи і через таку Голготу мусимо пройти, щоб отримати то довгоочікуване воскресіння. Від філософських питань трохи до практичніших. Центр опіки сиріт – то така установа, де збирається багато завжди дітей, де робляться різні добрі справи. Я так розумію, і вас не минуло як центр ця вся ситуація, яка відбувається із біженцями, які прибувають до Львова і на Львівщину. Чим ви зараз займаєтеся? Чи є у вас діти з інших регіонів? Знаємо, що ви і гуманітарною допомогою займаєтеся. Як цей процес весь організований? Так, буквально з перших годин війни, такої повномасштабної, з 24 лютого, наш центр опіки сиріт, наші капелани, наші волонтери руки допомоги, волонтери і студентського капеланства також. Люди, просто навіть які долучилися буквально з перших хвилин та з перших годин. Ми так зразу вступили в той опір, як наші деякі волонтери це назвали, боротьбу, і почали формувати в нашому домі милосердя, що є осередком центру опіки сиріт, тут в центрі у місті Львові. Ми почали організовувати такий штаб для можливих біженців, можливих переселенців, бо ми розуміли, що східних, південних, північних, центральних областей України, ну, все-таки будуть люди, і вони будуть потребувати. Відповідно, перші декілька днів не було такого вже конкретного запиту, але ми вже так старалися з перших годин це все приготувати, тобто організували десь так за допомогою також і наших прихожан із гарнізонного храму нашого у Львові. Організували близько 40 місць, де б могли би поселити наших переселенців. Організували дуже швидко таку кухню, що там все практично було, бо в нас наш дім милосердя, він такий ще не був пристосований до кухні, але ми так буквально за 2 дні організували кухню. Це також велика подяка нашим доброчинцям, зокрема пану Орісту Степаняку, який це все організував. Через 5 днів приблизно до нас почали приїжджати перші наші переселенці. Це переважно це є діти і мами
чоловіки або залишилися там, або тут допомагають і вступають чи в тероборону, чи допомагають волонтерити і так далі. Дуже швидко організувались, і це дуже велика, також дуже велика вдячність нашим капеланам, волонтерам, бо що би не попросили, знаєте, завжди там буквально там за декілька хвилин, годин, в залежності, де той предмет, який ми шукаємо, було, то вони привозили нам. І так, так ще хочу сказати, що у нас резерв тих волонтерів, які би хотіли якось долучитися, приблизно 100 людей. Тобто завжди якась буде робота для всіх, хто би попросився, і дуже таких насправді є багато. То у вас зараз перебуває 40 сімей з дітками? 40 осіб. 40 осіб. Ну, до 40. Тобто це також є цікаво тим, що таких постійних немає. Бо є, наприклад, є сім'ї, люди, які приїжджають на 2-3 дня, чисто для того, щоб перебути цей час тут, у Львові, бо мають, наприклад, вихід у Польщу чи десь у Європу, мають можливість виїхати, але їм потрібно десь перебути ці декілька днів. А з ким ви координуєтеся? Хто цих людей надсилає? Чи це до вас телефонують і знаходять вас самі? До чого я йшов, що наші волонтери також організували такий координаційний штаб, який працює в декількох напрямках. Один із тих напрямків є якраз координація із тими містами, де потребують виїзду і переселення до нас. Тобто ми там на місцях вже, і наші священники там є також, і наші вірні в східних частинах, південних, північних нашої країни є, з якими ми координуємо. І десь шукаємо завжди чи фуру якусь, чи автобус, чи автомобілі, просто якісь можливості, щоб їх звідти вивезти. Потім наступна є наш сектор праці є у тому, що потім тих людей перенаправити, наприклад, у Польщу чи за кордон, чи якісь інші країни. Це вже інші люди з тим займаються. Також є люди, які займаються питаннями, які є нагальні тут на місці, тобто поселення, там якась гуманітарна допомога, чи одяг, чи якісь такі провізії, якась така, чи хімія, чи харчування в дорогу людям. У нас таки працює такий цілий склад. Там наші також волонтери працюють, організовують там збір допомоги. І також є, звичайно, ті люди, які в нас є тут на місці, бо також одною із особливостей центру «Опіки сиріт» була допомога нашим соціальним сім'ям міста Львова і області. Ми також про них не забуваємо, бо, звичайно, що всі зараз є в скруті, і також десь ще й одна така, такий спектр діяльності якраз в тому, що ми допомагаємо тим сім'ям, що тут є на місці. Ну, але, власне, ви про тих дітей, які до вас приходили, ви їх також опікуєте, не перестали ними опікуватися. Вони приходять до вас зараз і забавляються з тими дітьми, які є з інших регіонів? Це відбувається по-різному. У нас більше так, в Домі Милосердя є суто тільки ті діти, що є, діти із батьками, ті, що приїхали з східних областей. А більше, бо в нас просто немає ще такої можливості, щоб більше дітей, бо насправді зараз до Львова, за моїми особистими підрахунками, то, що я побачив, то на кількості вам не скажу, але приблизно 300 дітей приїхало в наші заклади, в наші інтернати, тільки міста. А ще є області, відповідно, там також є дуже досить багато дітей. Ми опікуємося приблизно 6 закладами у Львові, тобто це є навчально-реабілітаційні центри, інтернати, сиротинці, в яких також були діти-сироти, і плюс до того всього до них ще приєдналися ці діти зі Сходу. Відповідно, так, наші волонтери ходять і туди до них, і там організовують якісь такі забавки, ігри, щоб їх також якось відволікти. Наші капелани підтримують, ходять на молитву щотижнево, у нас є в кожному закладі щотижнева молитва з дітьми, і ми разом з ними всіма молимося за мир в Україні, щоб цей мир пошвидше наступив. І діти дуже особливо моляться, і дуже капеланам і волонтерам дуже гарно там молитися, тому що ми відчуваємо цю щирість, якої дуже нам деколи бракує зараз, але вона там є. Ви, розповідаючи про організацію, про логістику, забули про ще один аспект. Я точно перевіряла на вашій сторінці, ви ще й гуманітарною допомогою займаєтеся, переправляючи її на східні області. Звідки ви отримуєте інформацію? Це від вірян, від ваших отців, які там працюють. Бо я знаю, і Київ там, і Чернігів, і
якщо не помиляюся, Ніжин був. Як ви отримуєте інформацію, звідки ви цю гуманітарну допомогу отримуєте і як туди надсилаєте? Ну так, це, звичайно, ще одна із сфер діяльності нашого того координаційного штабу. Це якраз оці волонтери, які займаються перевезенням людей звітам. У нас є такий отець Роман. Він є... У нас є зараз на фото на екрані, де можна побачити. Це ж ваш координаційний штаб, правильно? Так, так, так. Угу. І відповідно цей отець Роман, який він служить, є настоятелем у храмі у Ніжині. Відповідно, він через вимушені ті обставини виїхав звідти, і вже звідси також координує, допомагає там і вивозити людей, і координує, що потрібно на ці всі напрямки. Ну не тільки Київ, не тільки Чернігівщина, але і також знаю, що на Харків, на Дніпро була машина, фура одна по одній фурі. І взагалі я вже навіть збився з рахунку, скільки ми вже фур і скільки автобусів, машин просто відправили. Тому це також оцей штаб, що координує зв'язок із тими східними областями. Вони також організовують оці поїздки на схід. Відповідно, фура приїде, і щоб назад потім постійно не їхати, вони також, і людей по можливості також забирають. Про що вони просять? Чого найбільше потрібно? Все дуже відповідне, відносне, бо десь є потреба в медикаментах, десь є потреба саме в їжі, десь є потреба там в побутовій хімії. Тобто, ми так, ця координаційна група якраз це формує, ці запити всі, і так ситуативно працюємо. Також не те, що не просимо нам приносити, просимо приносити тоді, коли є в цьому потреба, бо вже так склад, можна сказати, вже весь повний. І напрацювали таку схему, що от нам, наприклад, завтра треба відправити один бус, нам треба то-то-то, ми це за один день, в принципі, люди дуже класно, наші люїгени організовують, і за один день це все, цей бус ми запаковуємо і відправляємо. З міжнародними партнерами звертаються, пропонують допомогу? Так, звичайно. Тобто там і наші волонтери, які є, десь мають звідти вихід, чи вчилися, чи просто навіть вихід мають з друзями, які там є за кордоном, чи якісь інші міжнародні організації також дуже багато долучаються до тої допомоги. І ми, то також і співпраця йде така налагоджена вже із Львівською єпархією, із гарнізонним храмом також. Тобто ми так в такому тій співпраці такі працюємо і бо, наприклад, військовий храм гарнізонний, вони збирають допомогу в першу чергу на військових то амуніцію. Але часто це також, крім амуніції, ще йде там продукти, хімія, медикаменти і так далі. Вони ж, наприклад, нам це перенаправляємо, ми вже перенаправляємо тоді, куди це потрібно. Тобто, якщо би хтось хотів долучитися допомогою, то де стежити за інформацією, що вам потрібно? Аби так не було, як з військовим шпиталем, коли поширюються файки, а там нічого не потрібно, або навпаки, коли щось треба, а установа мовчить. Найперше, це є група у Фейсбуці «Центр опіки сиріт», також наш сайт «Центр опіки сиріт», а також можна подивитися на сторінці у Фейсбуці гарнізонного храму апостолів Петра і Павла, та на їхньому сайті «Капеланство.Інфо», а також на офіційному сайті і в сторінці в Фейсбуці Львівської архієпархії. Угу. Напередодні була інформація про те, що привезли на Прикарпаття діток-сиріт. Вона така була дуже неоднозначна, бо це публічні особи, які за це відповідають, зі сфери навіть шоу-бізнесу за цим стежили і про це інформували. До вас зверталися із державних органів влади, щоб ви у себе прихистили власне діток-сиріт. Не родини, коли мама з дитиною, а коли дітки-сироти. То, що я проговорив про наші заклади, що ми так стараємося перенаправляти зразу на наші заклади, бо в них є, по-перше, місця вже укомплектовані, бо ті інтернати, які в нас є у Львові, не є заповнені дітьми-сиротами. Тобто, відповідно, там розраховані вони набагато більшу кількість дітей, ніж там є. І, відповідно, знаємо також, що зараз на дистанційному навчанні, відповідно, є можливість у наших закладах. Так ми недавно прийняли, цього тижня, в НРЦ «Довіра», що зразу біля нас знаходиться, 60 дітей. І там, і ми також ходимо туди як на молитву, так і на організацію там обіду, вечері, сніданків, також займаємося тим, і ігри якісь наші волонтери проводять з ними. Тобто в нас просто, в нашому домі милосердя на місці немає тої можливості, щоб багато дітей прийняти, але по наших закладах
ми завжди стараємося знайти це місце, що місце, щоб дітей могли прийняти і гідно десь утримувати. Фактично, ви як логістичний центр координуєте цих 6 установ. Ми знаємо, на Комаринця в дитячому будинку номер 2 зараз більшість, напевно, більше діток, які приїхали, ніж тих, які там перебували до того. Якщо не помиляюся, казала керівниця, це близько 80 діток. От буквально півгодини тому я тільки звідти приїхав, молилися там разом з тими дітками, то там зараз 75 дітей знаходиться. От, 75, а до того у них було 40 своїх, 40, то можна сказати, що це подвоєна цифра. Ще одна тема, яку би хотіла наприкінці обговорити, це щодо військового капеланства. Гарнізонний храм має багато військових капеланів, які служать на передовій. Скільки таких людей із Львова є там? Того не можу вам сказати так точної кількості, бо також є священики, які є на місці, які були вже там на місці. Наприклад, як наш той отець Роман Зніжина, він вимушено виїхав, але таких отців є багато, що і не могли виїхати, і залишилися на місці, і там вже вони є, як і з людьми, тими, що і місцевими, так і з нашими військовими, вони там проходять, можна сказати, таку службу, як військовий капелан. Наші військові капелани також, кожен закріплений за своєю частиною, вони завжди в тій такій готовності, завжди десь виїхати також зі своїми частинами, чи тероборона, бо також є наші капелани, є капеланами тероборони Львівської. Відповідно, напевно, то про то більше військові капелани розкажуть. Це особлива місія бути військовим капеланом. Це треба підібрати слова відповідні, треба відповідно готуватися до спілкування із військовими, бо не завжди військові є глибоко віруючими та людьми. Наскільки це важко? В мене такий досвід ще з семінарії, правда, бо я є капеланом центру опіки сиріт, і так з військовими ще такого прямого відношення ніколи не мав. Але ще будучи в семінарії, то ми так їздили, то погоджуюсь з вами, що це насправді дуже велика специфічна праця. І дуже важливо, знаєте, як наш владика Степан Сус каже, бути поруч. Це найголовніше, що не тільки з військовими, але і з сиротами, і студентами, і з в'язнями, де наші капелани працюють. Це найголовніше, це гасло, щоб воно не було просто словом, але щоб це було ділом. Щоб це бути поруч означало те, що ми в будь-який час, будь-який момент є поруч з вами, є тими, хто... З ким ви можете просто поговорити, це не обов'язково тільки молитва, правда. Це і духовні розмови, просто розмови, це просто випити чашку кави, чаю і так далі. Тобто посидіти, поговорити навіть якісь на такі нейтральні теми, що також є дуже важливим, напевно, зараз, особливо в той час, бо хоч трішки потрібно, і психологи це, звичайно, радять, щоб хоч трішки від того відійти і відвернути свою, не то що увагу, але переключитися хоча б на декілька митей. На щось інше. Відповідно, звичайно, військові капелани – це титанічна праця, вони зараз проводять в нашому військові, не тільки у Львівській архієпархії. Ми так більше, може, в тилу, але є ще наші... Особливо, коли ведуться активні дії на тих територіях, де зараз потерпають від ворога. Ви згадали про владику Суса, і ми бачили, у вас були в гостях і владика, і був блаженніший Святослав. Яка мета була візиту? Познайомитися з тими дітками, які приїхали з сім'ями, чи якусь допомогу привезли? В цей день, це було декілька днів тому, блаженніший Святослав у супроводі папського представника, кардинала, який відповідальний саме за розподіл гуманітарної допомоги в різні країни, то він у супроводі також владики Степана, вони прибули до нас у Дім Милосердя, також були і у гарнізонному храмі, і, знаю, були в отців єзуїтів, якщо не помиляюся, де також є переселенці і організований такий штаб допомоги. Звичайно, блаженніший хотів бути серед також людей. Блаженніший завжди, вже за 8 років цієї війни, завжди наголошує, що наша церква є завжди зі своїм народом. І це дуже важливо, бо ще беручи до уваги 20-те століття, коли церква була в підпіллі, це також був цей момент, що церква завжди своїм народом. І зараз наша церква це також продовжує робити. І відповідно... От є у нас теж фото, як вони відвідували центр опіки сиріт. Можна побачити. Так.
Відповідно, блаженніший Святослав, ми помолилися всі разом з нашими всіма переселенцями, ми помолилися Отче наш за мир в Україні, за те, щоб війна пошвидше закінчилася. Блаженніший також виступив з таким коротким словом підтримки, побажав того спокою і запевнив про нашу молитву, не тільки молитву, але й допомогу, бо ті всі фури, ті всі автівки, які відправляємо туди на схід, це також координує там же на місці наша і дуже часто церква. Особливо в Києві, це там. Тобто церква стає не тільки місцем для молитви, але таким осередком українства, напевно, де є наші всі, де кожен може прийти і не тільки помолитись, але і відпочити, знати, що там його і нагодують, і просто навіть чи поспати, і відпочити, і побути в тишині хоча б декілька хвилин. Також з таким привітальним словом виступив сам кардинал. Передав вітання від папи, що папа за нас також пам'ятає, за нас молиться і запевнив у будь-якій що допомога не тільки це буде у молитві, але також до нас йде і гуманітарна допомога. Відповідно, ми разом з капеланами мали змогу показати блаженнішому та всім присутнім, як ми приготувалися до цього часу, до цього періоду. І показав там бомбосховище, наші склади, які там є, і як в яких умовах наші люди перебувають там. І мали таку гарну зустріч з нашим головою і отцем нашої церкви. Остап Нич, капелан Центру опіки сиріт Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Дякую вам, що прийшли, розповіли. Це важливо, цікаво, як діти перебувають, власне, у вашому центрі. Дякуємо за підтримку тих діток, які перебувають до інтернатів і не мають в звичайному житті, їм бракує так уваги батьківської, а в сьогоднішніх умовах це надважливо, щоб вони не почували себе безуважними. Казав отець Остап про те, що важливо перемикатися навіть на передовій, навіть на війні, коли військові капелани працюють із нашими воїнами, то теж таке зробили і наші культурні діячі Львова. Вони записали пісню. Давайте подивимося і трохи переключимося від теми. Є у нас пісня, режисери шукають, зараз ми її віднайдемо. Ну, якщо немає цієї пісні, то давайте ми подивимося про якийсь Байрактар або ще щось.